бегала, правда, бегала так вокруг дома и ловила каждую снежинку. И в кучку ее. Вот так. Я играю просто. Я выбираю снежинку и пытаюсь ее поймать. Блин, не получается так это. Ай, да почему? Я их поймать не могу, они мне в глаза и везде летят. Можно сделать снежного ангела. Мона? Нет, Лер. Нет, ты знаешь, папа будет ругаться. А где папа? А, мы идем его по следам. Ого, он далеко навалился. Вик, идем. Дивіться, яке освітлення у Швеції. Кажуть, що Європа буде сидіти без світла, без тепла, без усього. Подивіться, скільки тут у звичайному дворі освітлення. Це Швеція. Підсвічують завжди оці майданчики дитячі. Це школа і дитячий садочок. Так світло, наче в день. Віка, йдем. Тут завжди дуже-дуже багато світла. Вони не економлять на цьому. І такі класні майданчики дитячі. Скрізь. Руслан, що це в тебе за трактор такий? Дивіться, тут такі гарні лазалки всякі, там батути, гамак і столики такі. Тут люди приходять сюди на пікнік, привозять з собою мангали. Дуже класно, це майже в кожному дворі в Швеції такі дитячі майданчики. А це футбольний такий стадіон. Я вам кажу, оце пройти оці будинки і ще трохи далі, і буде такий же... Майже такий самий. Вони дуже схожі майданчики. Просто на кожному кроці. Тут для дітей дуже класно. Діти у Швеції на першому місці. Після дітей – тварини. Після тварин – жінки. І потім чоловіки. Ось так. Діти на першому місці у Швеції. Все заради дітей. Тут така є сцена. Тут часто якісь музичні виступи. Дуже багато зелені. Такі типу парку. І крізь скелі. Скандинавська така місцевість. Бачите, як вночі тут світло. Це такий собі затишний куточок у дворі. А! Треба лижі, а не колеса. Його моя лошадка. Давай, птатку. І це ці стадіони, вони безкоштовні. Це хто хоче, може сюди прийти і ганяти тут у м'яча, або ще щось є. І волейбольні площадки, і хокейні. Дуже багато різного для дітей. Тут дуже багато. Можна сюди приходити, встраювати собі пікничок. Бачите, такі батути, такі от гамачки тут висять. Зараз сніжок йде, до цього все розтаяло.
Вон такі батути тут вбудовані. Таке. Який сніг пішов. Файні такі ялиночки ростуть. Тут на свята все просто забито людьми. Дуже багато людей в такі парки приїздить. І привозять з собою мангали. Устраивают тут шашлыки и такое. Что? Куда? Куда, сынок? Тебе хочет. Давай. Пошли. А, класс. Отпусти его. Так он же держится. Пусти тебя! Прыг, прыг, прыг! Так он же держится. Возьми ты его тогда. Давай. Ось, бачите, які батути. Класно тут дітям. Прийшов, не треба ніяких сходок. Сходинок підійматися, це залазить кудись. Поскакав, поскакав, пішов далі. Клас, дивіться, який гарний сніг пішов. Красиво. У нас троє дітей, і ми чекаємо четвертого. Вже дата ПДР пройшла, а ми все ще перекочуємось. Ще чекаємо. Буде четверо скоро. Он хоче прыгати з ким-то. Класно, я вам кажу, тут для дітей просто рай. І це ось місток оцей попереду. Проходиш там крізь нього, і там теж дитячий майданчик. Тут крізь просто для дітей. Тут немає такого, що вони стоять у черзі до якоїсь качелі чи там до ще чогось. Просто куди не підеш, тут завжди для дітей щось таке є. Дуже класно. Зайці скочуть. Оленята маленькі зараз бігають. Нікого не бояться. Їх тут ніхто не ображає. Вони знають, що вони тут будуть спокою, ніхто їх не чіпатиме. Дивіться, як гарно. А в цьому будинку ми живемо. Червоний цей попереду. А, он поїзд поїхав, це метро там попереду. Так, рак світ. Все, буду відключати, бо в мене сідає батарея.